У Луцькій міській дитячій поліклініці діє волонтерський центр допомоги для батьків із дітьми. За направленням лікаря тут отримують засоби гігієни, дитяче харчування та ліки, розповідає Вікторія Якимчук, завідувачка пункту допомоги. Жінка складає пакунок для однорічних двійнят із Херсона, які тимчасово живуть у Торщині. Обов'язково підгузники, вологі серветки, ну і, звичайно, дитяче харчування. Щодня за допомогою приходять приблизно 20 людей. Це направлення на отримання гуманітарної допомоги. Нас це направлення дає лікар-педіатр, який скеровує діток до нас. Відповідно, вписуємо, що ми їм даємо. І вони раз в місяць до нас мають право прийти, отримати допомогу. Є ось такі пластівці для діток. Вони нам допомагають завжди, завжди відгукуються на наші запити. Дніпропетровська область, ми приїхали, внутрішньо переміщені особи. У мене дочка і в неї двоє діточок маленьких, двойняшки. Ми залишилися з дочкою без роботи, ми зараз живемо в селі, в будинку, і дуже допомога суттєва. Допомога надходить із центрального міського волонтерського пункту від дитячого фонду ЮНІСЕФ, розповіла директорка Луцької дитячої поліклініки Оксана Ліщинська. Ми отримували і медикаменти, які необхідні. Тобто це є в першу чергу для невідкладної допомоги. Нурофен, препарати ібупрофена, препарати парацетамолу, антибіотики, каплі в ніс, каплі в вушку. Допомогу отримала Віра із Херсону, яка зараз живе на Волині в Торщині, виховує однорічних двійнят. 24 лютого, як почалася війна, приїхали до батьків, які живуть 160 кілометрів від Херсона, думали, там буде спокійніше. Але за два тижні відбувся наступ російських військ, дуже гучно вночі було, було дуже-дуже страшно. Ми їхали, виїжджали вже до бабусі на Волинь під обстрілами, щоб їхали, щоб зберегти життя малюків. Наша квартира в Херсоні на даний час поки що ціла. Ми дуже-дуже раді. А от батьків село теж 10% лишилося. Школи немає, садочка немає, магазинів немає. Вчора он дивилися останні новини, навіть церкву зруйнували. Тому зимувати будемо, певне, тут. За період повномасштабного вторгнення російських військ в Україну міську поліклініку відвідали приблизно 5 тисяч переселенців, розповіла директорка Оксана Ліщинська. Каже, багато людей соромляться отримати допомогу, втім пропонують і харчі, і підгузки, і засоби гігієни усім. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.